Маємо ким пишатись. Атріум Закарпатської ОДА на один день наповнився професійними спортсменами та їх тренерами. Адже щороку в першій половині вересня країна святкує День фізичної культури і спорту. Цьогоріч показові виступи вирішили трохи реорганізувати і зробити більш локальними. Такі локації, які були минулого року, позаминулого, попередні роки, щоб були в кожному районному адміністративному центрі міста, села і селища на території Закарпатської області. Щоб безпосередньо діти і молодь, та яка наповнює наші, які є наші кадрами, які проводиться селекція саме в спорті, щоб були на місцях. Тому що не всі мають можливість доїхати до центру Закарпатської області і в кінцевому варіанті подивитися по нашій пропаганді здорового способу життя і спорту вищої спортивної майстерності. Одним з перших свою нагороду отримав директор дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з футболу. Перше завдання школи – заохотити батьків, привести свою дитину саме до них. А вже потім починають створювати футболістів. Друге – це завдання, звичайно, поєднувати навчання і заняття спортом. Це теж ми, цей крок – це… Наприклад, направлення нам теж вдається реалізувати, тому що дітки навчаються в хороших учбових закладах міста Ужгорода. А якщо в цьому році наша команда 2004 року на чолі з тренером Байданичем Тарасом Васильовичем посіла перше місце в західній зоні і виборола право приймати участь в фінальній частині чемпіонату України, то це показник. А от для Андрія ця нагорода перша. Щоденні виснажливі тренування та восьмирічна практика зробила хлопця прямим кандидатом у майстри спорту із плавання. Юнак зізнається, що в майбутньому хоче продовжувати професійну кар'єру у США і зупинятись на досягнутому аж ніяк не збирається. Плавання – це дуже, так сказати, тяжкий спорт. Він потребує витримки, характера, сили волі. Але, в принципі, я дуже довольний, у мене амбіції дуже високі в цьому виді спорту, от, і це ще не кінець. В рамках нагородження проходив і фотоконкурс на краще спортивне фото. Його переможець – ось цей чоловік, який зробив світлину Василя Вірастюка, коли той міцно притискав до грудей серце, скручене із цвяха. Я попросив Вірастюка. У нас в Хусті був чемпіон, він виступав в чемпіонат світу, і я його попросив одну хвилину, секунда у мене була, щоб він так прижав. І я один снімочок лише зробив, і він виграв, оказується, перше місце. До речі, виграв чоловік саме завдяки своєму тотему із цвяха, який йому у 63-му році подарував відомий на весь світ силач Іван Фірцак. Або ж, як його ще називають, Кротон. Я йому 2 години асистував, я його держав на шиї, і потім він поклав на мене руку, і він робив ключку, і це серце. І він дарив тому, кому йому подобався. І він мені подарив. Потім каже, з тебе буде хлопець. Я піднімав 160 кілограмів, судив чемпіонати світу, Європи. Я, навірно, він мені дав путівку в життя. Спорт мотивує, змушує загартовувати силу волі і духу та досягати раніше неможливого. Саме тому своїх спортсменів треба цінувати, визнавати, а головне – знати в обличчя.